зробити? Тобто можна абсолютно самостійно звернутися до будь-якої землевпорядної організації. Замовити розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яким буде передбачена зміна цільового призначення. Вони це розроблять. Після цього погодження, в більшості випадків це буде необхідно два погодження отримати. Погодження з місцевим органом Держгеокадастру, те, що раніше було Держземагентством, до цього Держкомземом, і погодження з місцевим органом архітектури та містобудування. Так, ми ось на цьому кроці з вами переремося, тому що це вже другий крок, який вже більш складним, і послухаємо запитання. Добрий день, слухаємо вас. Немає запитання. Будь ласка, перенабирайте нас ще раз швиденько. 223-0971. Я нагадаю тему. Ми сьогодні говоримо, як змінити цільове призначення земельної ділянки. Отже, ми звертаємося саме до цих органів. Да. Після отримання цих погоджень, вже погоджений проєкт подається на затвердження, якщо це населений пункт, він подається на затвердження місцевої ради. Сільська, селищна, міська. Угу. Зрозуміло, що певна процедура всередині органу місцевого самоврядування відбудеться. Скажімо, в Києві це пропустять і через департамент земельних ресурсів КМДА, і через постійні комісії. Да. Але принципово рішення приймається на сесії. Як тільки воно прийнято, це рішення є підставою для реєстрації змін в даних Державного земельного кадастру і реєстрації права на земельну ділянку зі зміненим цільовим призначенням в Державному реєстрі речових прав. Так. Є у нас додзвонювач. Добрий день. Слухаємо вас. Алло. Добрий день. Добрий день. Меня зовут Василий Владимирович. Я проживаю в городе Киеве, улица Гангадзе, 7. За нашим домом располагается общеобразовательная школа. И меня очень интересует, имеют ли право автомобили, личные, так сказать, автомобили проезжать туда, завозить детей через наш двор. Потому что утром выехать оттуда практически невозможно. В период с 8 до 8:30. Это какой-то, получается, автодром. Потому что 4 машины в одну сторону и моментально 4 машины в другую. Это продолжается минут 30-40. И меня интересует ваше мнение. Что сделать для того, чтобы запретить проезд этих автомобилей? Так, дякую дуже. Запитання до відповідальності. Дуже цікаве питання, воно схоже чимось на перше. Що зробити? Спочатку, що роблять на практиці? Встановлюють шлагбауми, роблять інші там обмеження для руху. Одразу кажу, що це все в переважній більшості випадків незаконно. Бачив приклад, тоді ще вулиця Горького називалася Антоновича зараз, коли біля одного банку, я так розумію, що це було встановлено банкирами, оці от такі кронштейни, які фактично обмежують паркування, щоб тільки їхні автомобілі могли користуватися. Під'їхали працівники комунальної служби, охоронця банку спитали, тут він комусь позвонив. Ні, ми не встановлювали не наше. Не встановлювали. Все це позрізали одразу. Тобто така практика по Києву є. Тобто самовільне обмеження руху транспорту може мати погані наслідки. Не просто тому, що це незаконно, а що це обмеження може вплинути і на проїзд аварійної техніки, рятувальної, швидкої, пожежної і тому подібне, навіть на проїзд машини для вивозу сміття. Тому підходів два. Перший, як я вже говорив, тобто встановлення відповідних дорожніх знаків, розмітки і забезпечення контролю зі сторони правоохоронних органів, тобто Державна патрульна служба України, звернення до поліції. Другий варіант – оформити права на землю, і тоді ви зможете, як об'єднання співвласників, самостійно встановлювати режим використання цієї земельної ділянки для сторонніх осіб. Так. Якщо комусь конче буде необхідно їздити саме через вашу земельну ділянку, хай домовляється з вами про встановлення сервітуту для проїзду через чужу земельну ділянку. Тобто юридично це вирішити можливо. Так, дякую вам дуже. Дуже багато є прикладів, коли до другого особливого способу зараз вдаються кияни. Добрий день, слухаємо вас. Добрий день. У мене таке запитання. Земля сільгосппризначення в селі. Як цільове, щоб під застройку
перевести. Що для цього потрібно? Дякуємо, дякуємо за запитання. В першу чергу потрібно розібратися з конкретним цільовим призначенням. Сільськогосподарське призначення – це не цільове. Це основне цільове призначення. Або категорія земель. Землі сільськогосподарського призначення. А всередині цієї категорії є багато видів цільового призначення. Ну, от я декілька назву. Товарне сільськогосподарське виробництво, особисте селянське господарство, фермерське господарство, садівництво, городництво, випасання худоби, сінокосіння, пропаганда передового досвіду сільського господарства, є навіть таке, і інше. Так от, чому в даному питання це важливо, тому що у нас досі діє мораторій, який забороняє зміну цільового призначення приватних земель, якщо це землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва і пайові землі для ведення особистого селянського господарства. Тобто, якщо у вас записано товарне, змінити не можна. Так. Якщо записано особисте селянське, треба уточнити, чи виділялася земельна ділянка власнику паю. Тоді теж заборонено. Якщо ні, просто в загальному порядку отримали там до 2 гектарів за рішенням відповідної ради адміністрації, тоді можна. Садівництво, городництво, інші види також можна міняти цільове призначення. Для того, щоб зробити, щоб на цій земельній ділянці можна було будувати житло, в першу чергу треба переконатися, що ця земельна ділянка знаходиться в межах населеного пункту. Я хочу підкреслити, у нас дуже часто, на жаль, плутають. Межі села і межі сільської ради – це різні речі. Земельна ділянка має бути в межах села. Обов'язково. Чому? 38 стаття Земельного кодексу говорить, що землі житлової та громадської забудови можуть бути тільки в межах населених пунктів. Єдине виключення в іншому законі – це відокремлена садиба або, простіше, хутір фермерського господарства. Вони можуть бути житло за межами населеного пункту. Тобто, в цих випадках процедура загальна, тобто, як ми сказали, розроблення проєкту, його погодження, подання на затвердження до місцевої ради. Якщо земельна ділянка за межами населеного пункту, то на сьогодні теж є вихід. Побудувати не жилий будинок, а будинок садовий. Тобто, земельна ділянка має бути призначена для ведення садівництва. Воно може бути і в населеному пункті, і за його межами. Садовий будиночок може нічим не відрізнятися від звичайного житлового. Тільки назвою. Тільки назвою і юридичним статусом. Так. Юридичний статус, ну, формально він призначений для сезонного проживання, не для постійного. Але ніхто не контролює і не має права контролювати, скільки часу ви там проживаєте. Тільки сезон чи весь рік. По-друге, відмінність, не можна, ну, як у нас кажуть, прописатися, правильніше зареєструвати місце проживання в такому садовому будинку. Але в минулому році Верховна Рада внесла зміни до Житлового кодексу, яким передбачила можливість переведення садових будинок в жилі, садових і дачних також. А Кабінет міністрів України вже прийняв порядок такого переведення. На жаль, сам цей порядок залишає дуже багато питань. Але фактично це можливо зробити, правильно я розумію? Це можливо зробити. А в чому залишаються питання? Хотілося, щоб розробники урядового порядку послухали цю передачу, ми вже торкалися цих питань. Так. Фактично не затронули питання земельне взагалі. І от якщо слідувати затверджений вищим органом виконавчої влади процедурі порядку, то виходить так, що є садовий будинок, земельна ділянка для ведення садівництва. Ми з садового за цим порядком робимо житловий, а земельна ділянка залишається для ведення садівництва. Так, і буквально наступного дня нас можна звинувачувати в тому, що ми використовуємо ділянку не за призначенням. Так, пане Вікторе. З усіма наслідками. І ще у нас є одне запитання. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Добрий. Питання, по-моєму, повторюється, вже відповідали, але куди я не почула звернутися, коли під будинком по тротуарах їздять машини. Тут мафи, і вони тепер розгружаються, грузові машини поламали плити під будинком. Куди нам звернутися? Зараз розкажемо. Дякую, що зателефонували. Бачите, у нас все про це запитання у вас. Насправді є кілька органів, які мають опікуватися цими питаннями. Щодо пошкоджених
тротуарів, приміру, це управління благоустрою в відповідному департаменті КМДА. Воно знаходиться на вулиці Дегтярівській, якщо не помиляюсь, 31А, вибачте за адресу. Тобто вони займаються контролем. Ну, фактично, є відповідні відділи при райдержадміністраціях щодо благоустрою. Звернення до поліції щодо організації дорожнього руху, дотримання правил дорожнього руху, закону України про дорожній рух. Ну і, власне, те ж саме повторю ще раз, ви можете обмежувати використання третіми особами своєї землі. Якщо ви створите об'єднання співвласників, оформите права на землю, це буде зробити набагато простіше. До речі, от знаєте, дуже часто і фахівці, я в тому числі, критикуємо місцеві органи за те, що в них от мета одна дуже часто в їх діях – це наповнення бюджету будь-якою ціною, що вони дуже високі орендні ставки встановлюють і таке інше. Да. Так от, Київ дав надзвичайно корисний приклад, як можна робити навпаки, як використовувати податки. От зараз земельний податок – це місцевий, його встановлює місцева рада, але не більше певної межі, встановленої законом, податковим кодексом. Так от, в Києві зменшили земельний податок, свідомо зменшили його, якщо не помиляюсь, до 0,1 чи навіть 0,01% за земельні ділянки під багатоквартирними жилими будинками. Тобто, фактично, депутати Київради стимулюють люди, об'єднуйтесь, створюйте ОСББ, реєструйте, захищайте свої права самостійно. Не розраховуйте на ЖЕКи, ми їм самі не віримо. Так, пане Віктор, я вам дуже дякую, що ми на такій самій ноті завершимо нашу розмову сьогоднішню. Дякую за те, що ви звітали сьогодні до нас. Я нагадаю, що про зміну цільового призначення земельних ділянок ми сьогодні говорили з адвокатом, паном Віктором Кобилянським. На цьому ставимо крапку у юридичній консультації і йдемо далі до порад лікаря. Про що свідчить ячмінь і як його лікувати, ми розкажемо після короткої реклами. Не перемикайтесь.